Так, ребят, всім привіт. Зараз мені повинна прийти награда за нове животне бобер на Юконі, по-моєму. І також, ребятки, з вас найбільша така підтримка буде для мене і для мого каналу. Це поставте, пожалуйста, лайк і підпишіться на мій канал. Так, що у нас тут зараз проходить? Подивимося. Приходить награда за воїна клубу, друге місце. Ребята всі молодці, одіграли, в принципі, шикарно. Так, радар 75, удача, вес 75. Ну, плюсик непоганий такий приходить. Серебро, кстати, 5000 приходить аж. Так, приманки обичні. Песець 23 штуки навіть прийшло. І на вотопад Джим-Джим 9 епічної приманки. Тоже, в принципі, так отлично, вообще шикарно, я б сказав. Приходить награда за вызов, перше місце. Так, забираємо. Сонара приходить. 5 серебро, 2000, тоже бомба. 26 приманок обычної. Даже 3 епічних приходить на Монтану. Ну, ця пачка слабенька, вона там 1000 золота прийшла, все на все, і пару приманок там не столь так. Так, і ще одне місце за визов, друге. Тут уже 10 сонара прийшло, серебра 900. Ну, таке собі удовольствие, так сказати. Ну, хоча би щось. Так, хорошо. Єнот 16 приманок, набори. Баран 4 приманки. Ну, теж плюсик такий непоганий. Так, тут якась пачка прийшла. А, це прийшла за клановий пакет. Теж непогано. 1000 золота. 40 на Лапландію приманок. Отличненько. І чорний медведь, 20 приманок. Ну, звісно, щоб прокачати приманку на 10 уровень, дуже довго приходиться їх купити, ці приманки. І також приходить награда за чемпіонат, друге місце, теж неплохо. Три косточки дають для ліцензії, 40 сонара. Отлично, сонар завжди, як ви знаєте, дуже нужен. І пару приманок на міфи. Це Гаур. Хорошо. І Амурський тігр. Всі вони прокачані у мене на 4 уровень, так що не особо так вони мені були надо. Ну, хоча Гаур. Хоча він у мене прокачаний на 4 уровень. Ну, ще залишилося 6 приманок, і вже він буде в мене 5 уровень. Подивимося тоді, як він буде отрабатувати. Собиті фієста усилені теж приходить наградка. Ну, слабенька, тут я не дуже потратився усилені, то, звісно ж, і награда соответственно приходить. По 15 усилені. Ну, теж плюсик такий прийшов. І собиті канадський бобр закінчилось. Топ-11 узяв я. І отакі от награди за топове місце приходять за топ-11. Просто-напросто, з чим мені не повезло узяти топ-10, це те, що я не зміг узяти чемпіонат перше місце. Із-за того, що там постійно попадалася легендарка, яка в мене прокачана на перший уровень. І за цього, звісно, я не взяв більше якесь лучше місце. Ну і так, забираємо цю кучу. Така куча прямо аж пачок. Подивимося, що нам зараз із них насипе. По 40 усилень це теж хорошо так приходить. 1200 золота теж отлично. Так, баран 13, 4 на рідку, 3 на епічну. Ну, теж плюс. Орікс хорошо приходить, 14 приманок, можу прокачати. Бобер 41 приманка, шикарно прийшла. Ну і остальні барандала теж 26 приманок, плюсом 23.
Рідкі. Ну чо, непогано. І собить є нове оружие на Юконі. Зайняв я 64 місце. Даже я сам не ожидав, якщо чесно. Я там взагалі в рейтинг не дивився. Ну, все одно приходить наградка. І забираємо. Скільки там? 10. Блін, одного не вистачає, щоб прокачати. І 10 на Юкон. Понятно. Так, зараз попропускаємо награди. І подивимося на собиті, яке проходить сьогодні. Чи буду я його проходити, чи може більше всього його, навірно, пропущу. Так. Музику відключимо, ставимо просто хай цвірінчить, там звуки якісь будуть цієї локації. Так, зразу бачу, що локація, я на ній не граю. Доліна царей, просто її пропускаю. Странно, що у нас стартує часто так війна клубов. Навірно, більше всього вона буде тепер стартувати постійно. Кстаті, бачимо, у війні клубов проходить Камчатка. Да? Я там можу, в принципі, поіграти і хоча б допомогти ребятам пройти цю війну клубов. Вона йде 2 дні. В принципі, можна буде щось зробити. Також, хто хоче, вступайте у мій клуб. Так, зараз покажу інформацію про нього. От так, 28 чоловік. Як пишеться названня, можете побачити. Predators, хищники, то есть. І ребята, в принципі, грають. Ну, так як ця ігра, вона така, ну, не дуже інтересна, так сказати, багатьом, то багато хто її дуже часто кидає і довго в ігру цю не заходить. Так що приходиться постійно чистити клуб. І удаляйте ребят, які горять красними метками. Так що, якщо ви постійно не граєте в неї, то, звісно ж, більше всього, що я удалю. Так. Охота, Доліна царей. Доліна царей. Так, що в мене там у Доліна царей? Нічого особливого. Як бачимо, да, я можу її прокачати. Прокачати я можу її непогано, в принципі. Ну, не хочу я прокачувати, то що тоді будуть, так сказати, проблеми. Я граю просто свої локації і все на тому. Чемпіонат. Де він проходить? Ну да, чемпіонат проходить теж на Доліна Царей. Так, 113, 115, як бачимо, грають зі мною, 116. Тобто 118 і грають до 119 уровня. Так що моя максимальна прокачка це 119 уровень. Далі я вже просто не буду прокачуватися. От і все. Також і вам світую, якщо ви бачите максимальний показатель у визові, ви до того прокачуєтесь і далі, так сказати, ви будете завжди царем. Просто-напросто у визовах, у собитіях. То, що собиття і визови, вони, наприклад, йдуть, якщо в мене це від 100 до 119 уровня. Якщо ви 100, ви страдаєте. То, що ребята, які з вами попадаються, вони 119, 118. Це ж, звісно, ви самі розумієте, яка в нього вже може бути прокачка. А якщо ви вже прокачаєтесь на 119, то ви вже будете, так сказати, домінант над всіми тими ребятами, які прокачані, наприклад, 107, 105, 106, 100 уровень і так далі. Ну, якщо, звісно, у вас прокачано правильно. Так, виграшу вам, звісно, це не дає, так сказати, 100%-ого, ну, по крайній мірі, будете часто виігрувати, якщо прокачалися більш-менш правильно. Ну, зараз, так сказати, по-бистрому хоч щось зіграю. Так, лучший показатель на клас легендарка на Камчатці. Інтересно. Легендарка на Камчатці. Так. Також у нас тут є 4 рази виграти з легендою.
Що ми зараз, кстати, зробимо. Дають за це все діло непогано, в принципі, очков для клуба. Можна попробувати. Звісно, в мене кубки дуже високі і... Так, стоп. А що, немає цей легендарки на Камчатці, чи що? Чи що воно так не дуже хорошо виходить? Так, стоїть прокачечка 20 тисяч, що ми робимо? Хоп. І 1000 опыта полетіло. Нічого так круто. Що у нас тут? 16 тисяч теж. Прокачуємося. І 800 опыта. Непогано, так я вам скажу, підсипає. Опыт, я б сказав, даже шикарно вообще. Ідеально просто. Ну, пошукаємо. Отак. Пару раз зараз закину. Так, 690. 680 непогано, так. Та й далеко вона, блін, ця коза. Ну, саме більше це виходить оця, де вона. Зараза так. Єсть. Козямбу заяка. І остається в мене ще 27 секунд. Бистрому. Так, 800. 700. Звісно, давайте бахнемо на 800. Ура, 788 ще і плюс... Рекорд. Все, відключаємо і на цьому, в принципі, закінчуємо. Остальне я буду там бомбити вже чуточку позже. Може, кстати, чи завтра, чи... чи взагалі. І так, у мене 111 уровень, так, отакі шикарні три цифри. Одинички. Все, ребятки, всім спасибо за просмотр. Не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал. Все, всім спасибо, всім удачі і пока.